Відділення інфекційної лікарні сьогодні переповнені. Щодня з діагнозом кір госпіталізують від 30 до 50 пацієнтів. Буває і більше. 65% – це діти. Проте інфікуються й дорослі. Найменшому хворому – 18 днів, найстаршому – 73 роки. За останні тижні відсоток госпіталізації становить 50%. Тобто наша лікарня є корпуси, які перепрофільовані виключно під кір. Лікарня працює в режимі нон-стоп, одних виписуємо, інших госпіталізуємо. Зупинити навалу кору зможе лише вакцинація, запевняють медики, адже передається вірус дуже легко від хворої людини. Кожен п'ятий українець, який захворів на кір, мешканець Львівщини. Тож Міністерство охорони здоров'я ініціювало додаткову кампанію з вакцинації. За оцінкою МОЗ, це понад 20 тисяч школярів Львівщини від 6 до 18 років. Якщо ми маємо 29 тисяч дітей невакцинованих в Львівській області, це ще потенційно може померти 5-6 дітей. І це якраз наше завдання з вами – запобігти того, щоб ці діти не померли. У МОЗ закликають вакцинувати і тих дітей, батьки яких придбали довідку про щеплення. Бригади будуть вакцинувати дітей, навіть як прописано в їхній медичній карті, що ніби вони вже мали вакцинацію. В області є 53 тисячі доз вакцини, тож щепитися у разі потреби можуть і дорослі, безкоштовно, за скеруванням лікарів. Жанна Ліщенко, Олег Возний, «Правда наживо», телеканал НТА.